Слава Господу! Ми раді бачити лиця один одного. Господь до цього часу допоміг нам. Якби не Господь, я не знаю, що було б сьогодні. І ми дуже дякуємо Господу за це. Я не знаю, що відбувається в вашому житті. Господь знає, що ми проходимо в нашому житті, в наших сім'ях, в наших домах. Чи що відбувається в нашому серці. І Господь хоче нагадати кожному з нас про істину про свій мир. І ми зачитаємо числа 6 розділ, 22 текст. Числа 6 розділ, 22 текст. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи, промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм, нехай Господь поблагословить тебе, і нехай він тебе стереже. Нехай Господь зісяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Тобто мир Божий – це Боже благословіння, яке має тільки Господній народ. Нечистиві миру не мають. Нечистиві не мають Божого спокою. Коли ми чуємо пісню ангелів над Віфлеємськими полями, і там звучать слова «Слава Богу на висоті, на землі мир». Прийшов князь миру і приніс з собою мир. І коли ми дивимося далі по сторінках Біблії, Господь говорить, прийдіть до мене всі стружені, всі стяжені, знеможені, я заспокою вас. До нього сходяться натовпи людей, до нього тисячі і тисячі людей йдуть за ним. З Ісусом добре, з Ісусом приємно. Учнів багато з Ісуса так само. Ми читаємо далі, зачитаємо Івана 20 розділ. 19 текст. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері до учнів зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них «Мир вам!». І сказавши оце, показав він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Учні злякані, в переживанні, в тривозі, немає їхнього вчителя. І приходить Ісус, і саме перше, що Він говорить до них «Мир вам!». І щоб підтвердити це, що він приносить їм мир, він показує їм свої рани, показує свого бока. І цим самим він говорить до своїх учнів, ціна вже заплачена, ви можете бути спокійні, можете заспокоїтися, заспокоїтесь, мир вам. Апостол Павло в Римлянам, 5 розділ, читаємо, що тільки один шлях, оправдавшись вірою, маємо мир з Господом через Ісуса Христа. Ісус Христос – єдиний шлях до миру. Ми читаємо в Івана, коли це 14 розділ, далі 16 розділ, коли Господь, Він розмовляв своїми учнями перед своєю смертю. В одному місці Він говорить, я мир свій зоставляю вам не так, як світ цей дає, я даю вам цей мир. Ми виросли в віруючих сім'ях, можливо, ми не акцентуємо увагу на цей спокій і цей мир, який маємо в наших сім'ях, в нашому серці з Господом. Але коли послухаєш свідчення людей віруючих, які були в світі, і вони говорять, і дуже сильно акцентують, вони мали багатство, мали кар'єру, мали роботу. Неважливо, що вони мали, але вони не мали миру. Вони не мали цього затишку, вони не мали спокою. І коли вони його знайшли, вони готові платити величезну ціну, відказатися навіть від всього, що вони мають, аби тільки зберегти цей мир. Хочу зачитати Филип'янам. 4 розділ, 7 текст. І мир Божий, що від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Коли ми знайшли Ісуса, дуже важливо зберегти Його. Дуже важливо продовжувати своє ходження в Ісусі, пізнавати Його далі.
І цей показник, коли ми на правильному духовному рівні, коли в нас все добре відносно з Господом, це мир Божий. Коли подивимося проблеми в сім'ях, чи на роботі, чи в церквах, і можна задатися запитанням, чому так відбувається, віруючі люди, чому немає миру, чому немає спокою, чому депресія приходить, чому стільки труднощів, чому страх приходить в життя, чому боїмося. І перша відповідь, яка приходить на серце, як ти молишся, як ти читаєш Слово Боже, як тебе відносини з Ісусом? Той, хто близько з Ісусом, він має це благословіння, мир Божий, атмосфера Божого Царства вже тут на землі, яку ми можемо відчувати в своєму серці. І хочеться, продовжуючи, наголосити, що Боже Слово, воно завжди несе з собою істинний мир. Коли ми чуємо навколо багато проповідей, коли чуємо пророцтва, істинне Боже Слово, воно буде завжди нести потішення для Божого народу. Воно буде приносити мир в серця людей. Читаємо Єремії, 8 розділ, 7 текст, 8 розділ, 7 текст. «І відає бусел в повітрі умовлений час свій, горлиця й ластівка та журавель стережуть час прилету свого, а народ мій не знає Господнього права». 9 текст. «Засоромлені ці мудреці збентежилися і були схоплені. Ось вони слово Господнє відкинули. Що ж за мудрість, чи мають вони?» 11. «І легенько лікують нещастя народу мого, говорячи, мир, мир, а миру немає». І 6 розділ ми читаємо 14 текст. «І рани народу мого легковажно лікують, говорячи, мир, мир, а миру немає». В народі, як завжди, є якісь проблеми, є рани, є труднощі. І ці мудреці, вони стоять на чолі, вони старші, вони хочуть щось зарадити цьому горю, цим стражданням, але вони відкинули слово Господнє. Вони не можуть. І вони так легенько, тут написано, стараються просто сказати «Мир, заспокойтеся, все буде добре». Але якщо ви відкинули слово Господнє, ви не дасте цього миру. Ми читаємо, коли Ісус говорив до учнів, Він каже, я даю не так, як цей світ дає. І в іншому місці Він каже, ви знаєте скорботи, страждання в світі, але будьте мужніми, не переживайте, я світ переміг. Він не малює ідеальної картини, Він малює реальність, але Він дає підтримку свою і дає вихід. І Він каже, я переміг цей світ, і будьте спокійні, не переживайте, я з вами. І коли ми тримаємося цих обітниць Божих, то це всякі, ми можемо розпізнати всякий ложний мир, який хоче принести диявол, всякий ложний комфорт. І коли ми читаємо Неємію, 6 розділ, 10 текст, «Я війшов додому Шимаї, сина Делаї, Мегава та Влгілового сина, а він був задержаний. І він сказав, умовмося піти до Божого дому, до середини храму, і замкнемо храмові двері, бо прийдуть забити тебе. Власне, вночі прийдуть забити тебе. Та я відказав, чи такий чоловік, як я, має втікати? І хто є такий, як я, що війде до храму і буде жити? Не війду. І пізнав я, що то не Бог послав його». Неємія, чоловік Божий, приходить до нього якийсь другий чоловік, який мав теж якусь владу, якийсь вплив. І він говорить до нього, Неємія, ходімо, будемо ховатися, тебе мають вбити. Хоче навести такий ложний страх на Неємію. І Божий чоловік, він не злякався. І він каже, хіба такий чоловік, як я, має боятися? І сьогодні це для нас такий обітниця Божа. Хіба Божа церква, вона має боятися? Ми маємо обітниці Божі. Він сказав, що я буду з вами, і що я не залишу, я буду той самий до вашої старості. Я попіклуюся про вас. Я не бачив праведника, каже Давид, який просив хліба, який був голодний.
І ці всі обітниці, ми можемо їх перечислювати і перечислювати, і не мати часу, щоб перечислювати їх. І вони діють в житті Божого народу і перекреслюють всякий страх, всяке переживання на майбутнє. Ви знаєте, Ісус, Він теж деколи тривожився в своєму житті. Хоча він був князем мира, був в його житті такий момент, коли він теж затривожився і дуже запереживав. Читаємо Марка 14 розділ, 32 текст. І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він учням своїм, посидьте ви тут, поки я помолюся. І взявши з собою Петра, Якова та Івана, він почав сумувати і тужити. І сказав він до них, обгорнена сумом смертельним душа моя, залиштеся тут і пильнуйте. І він відійшов трохи далі і припав до землі, та й благав, щоб як можна минула його ця година. Господь Ісус, він був стривожений, він знав, що його чекає. І він був дуже стривожений. І рішення цим тривогам, рішення цим переживанням, великим переживанням, він знаходив в молитві. Ми читаємо Филип'янам 4 розділ, 6 текст, який перед цим 7 текстом, він каже такі слова. Ні про що не турбуйтеся, а у всьому нехай виявляється Богові бажання молитвою і проханням з подякою. Тобто турботи прийшли, в нас є Господь. Ми приходимо з ними. І тоді мир Божий, що вищий від усякого розуму, він збереже серця ваші та думки ваші в Христі Ісусі. І це практика нашого християнського життя. Ми не раз переживали, коли Дух Божий, він побуджує нас. Ісус, він досконало знав, що він чекає, що чекає його. Ми маємо Дух Святий. Ми, як люди, ми часом не знаємо, ми, може, частково знаємо, що впереді нас, а, можливо, деколи взагалі не знаємо. Але Дух Божий, я вірю, що Божі люди, вони це переживають в своєму житті, коли Дух Божий, він пробуджує нас, буває вночі, буває вдень, буває ми, хоча ми відривалися від роботи, можливо, взяли піст, можливо, почали більше взивати, і він побуджує нас, і ми, якщо слухняні, ми починаємо молитися. І відповіддю на цю молитву приходить мир Божий. І тоді відбувається перемога в духовному світі. І коли ми маємо якусь проблему, якесь переживання, в нас є Господь, і ми можемо практикуватися просто на колінах. Можливо, ми не побачимо, що вирішилася проблема, вирішилася ситуація, але коли прийшов в наше серце мир Божий, можете бути спокійні, вона рішилася. Вона рішилася в духовному світі, а ви це побачите потім, коли Ісус каже, ви будете молитися в тайні, а я воздам вам явно. І хотілося б ще звернути увагу на цей момент, який говориться Филип'янам 4 розділ 7 текст. Він говорить, що цей мир Божий, він понад всяке розуміння. Коли ми дивимося вперед на своє життя, приймаємо рішення, часто перед нами стоять важливі такі моменти в нашому житті, і ми вибираємо. Буває дуже тяжко вибрати, буває, що навіть немає кого спитатися, буває, що ми стоїмо на роздоріжжі, і дуже важливе має бути рішення, яке потім буде нести певні наслідки в наше життя. І ми не знаємо, немає кому порадити, в нас є Господь. І коли ми читаємо, Він нам кладе і бажання, і дію, коли Бог кладе нам на це бажання. І, можливо, це нерозумно. Може, люди нас критикують. Може, це буде дивитися невигідно для нас. Можливо, нам буде потрібно платити якусь певну ціну. Але коли Бог кладе нам на серце і приходить на серце мир, ми можемо йти і робити. І Бог буде з нами. І потім ми будемо дякувати Господу за те, що ми саме так зробили. За те, що ми поступили так. Тому що Божа мудрість, вона набагато більша. І Божий мир, він набагато вищий за всякі наші людські роздуми і наші людські бачення. Тому хотілося б просто би нагадати, що Господній мир – це благословіння в наше життя, благословіння для Божого народу. Він приходить до нас через Ісуса Христа. Він показує наш рівень стосунків з Богом, з Ісусом.
Він приходить завжди через Слово Боже, через істинний голос Божий. І це ми пізнаємо істинний голос Божий, коли в серце приходить мир. Він приходить як рішення на наші молитви, коли навіть ми не бачимо ще рішення в такому фізичному житті. І Він дає нам бачення. Ми можемо вибирати, ми можемо не помолитися, тому що на нашій стороні є Господь. І ми просто помолимося за це, щоб Господь благословив народ свій миром своїм. Давайте ми схилимося, помолимося. Амінь.